Анатолій приїхав до Тернополя разом з матір'ю. Розповідає, залишатися у Бахмуті було небезпечно. Кожен день стріляють. Кожен день стріляють. Світла, води нема. Зовсім нічого нема. Майже все зруйновано. Може, 5 магазинів на все місто працює. По терміналу не скупишся. Треба їхати в інше місто, Константинівку, щоб зняти готівку, потім приїхати в Бахмут і купити щось там, ліки чи продукти. Ми позабивали вікна клейонкою, з надією, що будинок вціліє, і поїхали. Станеться дом цілий, уїхали. Катерина до евакуації жила з родиною у селі поблизу Красного Лимана. Розповідає, 3 тижні тому під час ракетного обстрілу втратила чоловіка та дитину. У нас, коротше, всі хати, все розбомблено. Все, ні одної хати живої залишилось. Люди, що могли, потікали, а ті, що ті, попропадали. 3 тижні назад чоловік з сином 3-літнім погиб. Ну, прям мені просто повезло, що я вийшла на город. І якраз пряме попадання в хату, вони там і згоріли. Біля залізничного вокзалу, куди прибув евакуаційний потяг, чергує бригада швидкої допомоги. Лікар Роман Робчук розповідає, люди, які приїжджають з областей, де тривають бойові дії, потребують медичної допомоги. Люди в дорозі змучені, без відповідного якогось харчування, хворі. Сьогодні мали хворого після 2 інсультів. Тиск, гіпертонічний крест, в лікарню їхати не хоче, бо з родичами тут. І тому чергуємо по мірі можливості, стараємося надавати якусь допомогу, то що можемо в наших силах. Є потреба, веземо в стаціонар. Іван працює водієм рейсового автобуса. Каже, перевозитиме людей до місця тимчасового проживання. Евакували людей з Донеччини. Попросили, щоб перевезти. Сказали, біля 80 чоловік. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.